Усі вихідні аварійні служби ремонтували пошкоджену ділянку трубопроводу діаметром 800 мм, розповідає директор Херсонського водоканалу Михайло Чемерис. Станом на сьогодні роботи повністю завершені. Зараз здійснюються там тільки контрольні провари деяких там участків, які ще знайшли в процесі обстеження трубопроводу. І до кінця дня будемо брати даний колектор вже під робочий тиск. Крім того, паралельно ведуться роботи з відновлення благоустрою, оскільки були розливи стічних вод на рельєф місцевості, на зелені зони. Значить, розчищаються проїжджі частини при бордюрку, прибираємо і завозимо ґрунт, щоб на зелені зони відновити новий ґрунт, який був змитий в процесі викиду стічних вод. П'ятницю встали рано, я думаю, що зробилося таке, дихати немає чим. Ніхто нічого не знає, а як виїхали тролейбусом, тут не можна було ні транспортом, нічим не їхати. Ну, неможливо було. Звісно, затронуло, весь район затронуло, весь оцей квартал. Понятно, система виходить. Зрозуміло, що ця система з 1969 року. Треба було вже давно їх міняти, зробити ремонт. У нас нічого не робилось. Каналізацію прорвало, тому що труби вже старі і їх треба було давно замінити. За рік працівники водоканалу міняють тільки до 6 кілометрів трубопроводів різного діаметру, а треба до 40 кілометрів, розповідає директор Херсонського водоканалу. На жаль, вартість таких робіт для міста Херсона близько 2,4 мільярда гривень. Тобто кошти ці величезні, тому працюємо над тим, щоб залучати не лише міський бюджет, і міський бюджет в найменшій мірі, все-таки треба залучати кошти і державного бюджету, і шукати інвесторів. Нагадаємо, 24 січня на вулиці Святих Кирила та Мефодія у Шуменському мікрорайоні Херсона стався порив каналізації. В районі 8 часов мені позвонив. О 8 ранку мені позвонив один з мешканців і сказав про порив. Був великий потік нечистот. Представники водоканалу приїхали одразу, перекрили засувки, ліквідували витікання нечистот. Але у нас тут була завезена земля, хотіли облагородити територію. Тепер все це змило. Зруйнований тротуар. Працівники насосної станції закрили засувки і вивели пошкоджену ділянку колектору з роботи. Працівники водоканалу мали визначити масштаби пориву трубопроводу та як його ремонтувати. Анатон Ігропаченко, новини на Суспільному, Херсон.